Ми фактично стали заручниками ситуації, коли 1 вересня у нас було 25 дітей, але одна сім'я забрала дитину, і в нас залишилося 24 учні у школі, і в зв'язку з цим було припинено фінансування із державного бюджету. Та попри це навчальний процес у школі не зупиняли. Щодня сюди приходять і учні, і дошкільнята. Змінювати рідні класи на нові вони відмовляються категорично. Ба більше, за кілька днів необхідна кількість дітей знайшлася. Сюди переїхала сім'я із райцентру. Тож чому навіть після цього школу все ж хочуть закрити, селянам не втямки. У мене чоловік воював в АТО, і він приїхав звідти, під пулями рік пробув, і там школи не закривають. А в нас держава не може знайти фінансування на кількох учнів, щоб нас не закрили школи. Школа в нас нова, прекрасна, ремонти. Хто думає про дітей, того, що вони заявляють, ми про дітей, дітям краще, буде дітям краще. Вони дітей не спитали, з дітьми нічого, ніякої, ні бесіди, нічого не провели. Вони розказують, що в міських школах діти розумні, а в селі тупі діти. Переконані, від зміни навчального закладу буде більше проблем, аніж користі. У мене дитина епілепсія, другий теж, будуть їхати на автобусі, аварія, дорога, морози, сніги. Їдуть туди в школу, в 6 годин моя має дитина встати, часа в 5 приїде додому. Поїсть, навіть уроків не схоче моя дитина робити. Я переживаю, я не дам дитину, щоб дитина поїхала і сидіти вдома цілий день, таблетки пити і переживати. Утім, тамтешні посадовці наголошують, навчальний заклад не закриватимуть, його лишень переформатують. Себто у Веселівці у цьому ж приміщенні повноцінно працюватиме лише дитячий садок та початкова школа. Щоправда, в чому сенс економії, батькам не зрозуміло, бо приміщення все одно треба опалювати та освітлювати. Мало того, старшокласникам, яких на навчання возитиме спеціальний автобус, заявили – обирайте будь-яку іншу школу. Мовляв, все для того, аби діти отримували якісну освіту. Діти повинні навчатись в конкурентному середовищі. Повинна бути повноцінний колектив, мінімальна кількість дітей в класі 5 чоловік. А що ж може бути, якщо в класі один або двоє дітей? Про яку якість освіти ми тоді можемо говорити? Проте у Веселівці називають іншу причину припинення державного фінансування їхньої школи. Тут подейкують, на новеньку будівлю із гарним ремонтом та неподалік обласного центру хтось таки накинув оком. На створення нашої школи ніхто не дав в бюджет сільської ради ні одної копійки. А вже готове все приміщення, звичайно, яке з комунікаціями, з обігрівом, з ремонтом, з вікнами. Звичайно, на нього хтось знайдеться обов'язково. Ми ще думаємо, що тут ще замішані зовсім інакші структури, і ми думаємо, що на наше приміщення вже просто накинув хтось око. Отож, і цього разу діалогу громади з владою вже вкотре не вийшло. Але у селі настроєні рішуче та опускати руки не збираються. Ми не будемо здаватися. Якщо нам не поможуть вони, ми підемо вище. Ми будемо записуватися на прийом до гаранта нашого. Петра Олексійовича Порошенка. Він гарант Конституції. Хай він вже нас розсудить в цій ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. Просто так ми не здамося. Якщо так будуть всі стояти, як ми, то може ми колись і в нашій державі наведемо толк від цього чиновницького безвладдя. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук з Красилівського району для інформаційного випуску.